Приміські територіальні громади, мешканці яких навчаються в одеських школах або ходять до одеських дитсадків, мають компенсувати місту частину витрат на їхнє навчання. Таке рішення ухвалила Одеська міська рада. До початку наступного навчального року мають бути підписані договори між мерією Одеси та радами інших територіальних громад щодо компенсації витрат на навчання. У разі відсутності такої угоди мешканців передмість до одеських шкіл не зараховуватимуть. За словами директора департаменту освіти та науки Олени Буйневич, за останні місяці підрозділи мерії спільно із сусідніми громадами звіряли списки учнів та дошкільнят. Знайшли 200 дітей, які проживають в Одесі та відвідують школи та дитсадки за містом. Юних жителів інших громад, які навчаються в Одесі, понад 5 тисяч. Більше 5 тисяч дітей, які навчаються в одеських школах, виховуються в наших садочках, які офіційно зареєстровані і мешкають на територіях, які дотичні до міста Одеси. Фактично на їх утримання в садках та школах місто витрачає близько 7-8 мільйонів гривень щомісячно. Згідно з законом України про місцеве самоврядування, ця функція покладається на ті територіальні громади, на території яких проживають, мешкають діти та їх родини. Тому міською радою ухвалено рішення про отаку співпрацю між містом та громадами, коли, не маючи власної соціальної інфраструктури, громада замовляє цю послугу фактично у міста. Чиновниця стверджує, це не є порушенням прав дитини з боку Одеської міської ради. Право порушує територіальна громада, в якій школяр мешкає. Саме вона у такому разі не виконала своїх обов'язків. Зазначимо, що ОТГ не компенсуватимуть витрати на навчання сиріт, дітей інвалідів, дітей вимушених переселенців, військовослужбовців, учасників бойових дій та загиблих захисників України, а також дітей із багатодітних сімей. Олена Буйневич наголосила, що питання стосується лише першокласників.